Футболісти, тенісисти, гравці в дартс та стрітбол. З майже 3000 учасників дворових ігор понад 200 вийшли у фінал наймасштабнішого дитячого спортивного проєкту Дніпра. З 20 відбіркових турів, що проходили з червня у дворах Дніпра, кращі вибороли участь у фіналі. Зосереджені та серйозні – це про гравців з дартсу. Їх тут близько сотні. Богдан – один з найвправніших. Щоб попасть в центри, то треба багато тренувань. Мені купили дартс рік назад, і почав я тренуватися місяць назад. Десятирічна Олександра в грі з настільного тенісу за успіхами перша по школі і друга по місту. Втім, кожного разу, каже, хвилюється, як вперше. Це цікаво грати. Тут не предскажеш нічого. Тут панелі пропав. А це збірна по футболу, житло масиву «Парус-1» і «Парус». Наразі вони змагаються з 12-тим кварталом. Ми зараз поки що лідируємо. Вже забили, забиваємо кілька голів за нашої хорошої сплоченості. В цій грі зараз 3-2. Хлопці з «Парусу» виявилися кращими у своїх вікових групах і перемогли торішніх чемпіонів дворових ігор з футболу. Змагання у Дніпрі проводяться вже втретє. Ініціатор проєкту – Геннадій Гуфман. Політик каже, за 3 роки проєкт перетворився на загальноміський захід, до якого долучилися не тільки діти, а й батьки. В этом сезоне создано очень много новых команд. Они приехали сюда, они занимаются, им интересно. И это доставляет нам огромное удовольствие. Изначально дворовые игры задумывались с нами не столько как спортивное мероприятие, а просто как попытка возродить, вы знаете, такую дворовую культуру. Оторвати дітей від комп'ютерів, від ігрових приставок. Геннадій Гуфман впевнений, змагання вчать дітей досвіду, перемог і поразок. Медалі та кубки знайшли своїх чемпіонів, проте ця зустріч не остання. Як і торік, усім переможцям лідер партії «За життя» пообіцяв за потребами облаштувати спортивні майданчики у дворах багатоповерхівок. Що це буде, визначать на окремій нараді з переможцями та їхніми батьками.